Україна не визнає легітимність парламентських виборів у Російській Федерації та всієї новообраної державної думи. Відповідну постанову підтримали 264 народних депутати Верховної Ради. Також український парламент не визнає правових наслідків, актів і рішень Держдуми сьомого скликання. В заяві наголошується, незаконне проведення виборів на тимчасово окупованій території Криму є порушенням Конституції та законодавства України та норм міжнародного права. Український Парламент звертається до Ради безпеки та Генеральної асамблеї ООН. парламентів іноземних держав організацій із закликом не визнавати легітимність виборів до Державної думи Росії, які відбулися 18 вересня. Питання не тільки мажоритарника, які були обрані в Криму, а в пропорційній складовій. і фактично на окупованій території голосували за всю пропорційну складову. Тому весь склад державної думи не може бути легітимним. Не може бути визнаний світом, і я переконаний, що Україна повинна в цьому процесі займати активну позицію. Європейський союз не визнає легітимними вибори до Державної думи Російської Федерації, що відбулися на території окупованого Криму. Про це йдеться в заяві Європейської служби зовнішньої діяльності. В Брюсселі нагадали, що представники країни-членів ЄС та ОБСЄ не стежили за виборчим процесом на території Криму. У повідомленні також наголошуються на непохитній підтримці територіальної цілісності та суверенітету України. В Нью-Йорку учасники саміту ООН схвалили декларацію щодо захисту біженців. Уряди, що підтримали документ, зобов'язались відстоювати права біженців, допомагати їм у переселенні, забезпечувати їхній доступ до освіти і роботи. Російська збройна агресія змусила близько 1 мільйона 800 тисяч українців шукати нові домівки в межах країни. Про це президент України Петро Порошенко повідомив під час виступу на засіданні високого рівня Генеральної асамблеї ООН. Держави наголосив на необхідності покладання відповідальності на державу, яка порушує міжнародне право, в результаті чого цивільне населення змушене покидати свої домівки. Ми не маємо права закривати очі на бомбардування Росією цивільних об'єктів сирійському Алеппо чи на Українському Донбасі. Йдеться не лише про дотримання гуманітарних принципів, йдеться про відповідальність країни, що порушує міжнародне право та принципи свободи, змушуючи цивільне населення залишати свої домівки. Ми потребуємо такого міжнародного механізму відповідальності якнайшвидше з метою захисту вимушених переселенців. Просування реформ в Україні в умовах російської агресії обговорили у Нью-Йорку президент Петро Порошенко та кандидат в президенти США Гілларі Клінтон. Глава української держави розповів про ситуацію на Донбасі. Зокрема, наголосив, що сьогодні Україна бореться за свободу і демократичні цінності, які об'єднують весь цивілізований світ. Сторони погодилися, що у протистоянні російської агресії важливим є зміцнення трансатлантичної єдності і солідарності з Україною. Також в ході Перемов було відзначено дієвість санкційної політики проти Росії. Гілларі Клінтон наголосила, що за останній час Україна досягла важливого прогресу у здійсненні реформ і висловила свою підтримку їх продовженню. Торговельно-економічне співробітництво, зокрема в енергетичній сфері, обговорили президент України Петро Порошенко з еміром держави Катар, Шейхом та мімом Більхамадом Аль-Тані. Особливу увагу сторони приділили залученню українських компаній до масштабних інфраструктурних проєктів, що втілюються урядом Катару. Петро Порошенко запросив катарський бізнес взяти участь у приватизації українських держпідприємств. Уряд Канади вніс на ратифікацію угоду про зону вільної торгівлі з Україною. Про це на своїй сторінці в Твіттер написав український посол в Канаді Андрій Шевченко. За його словами, через 21 сесійний день уряд внесе законопроекти для імплементації угоди. Тепер черга за українським урядом та Верховною Радою. Нагадаємо, 11 липня Україна і Канада підписали угоду про зону вільної торгівлі згідно з документом. Отава протягом семи років відкриє доступ. Українським експортерам до 99% свого ринку товарів. Кількість збройних провокацій в зоні антитерористичної операції зменшилася. Щоправда, повного режиму тиші про російські бойовики не дотрималися. Як повідомили в прес-центрі штабу АТО на Донеччині, російські окупаційні війська вели вогонь з БМП по українським позиціям в Луганському та Зайцевому. До того ж, ворог обстріляв Зайцеве 120-мм міліметрових мінометів, гранатометів і стрілецької зброї на маріупольському напрямку. режим тиші терористи порушили в районі Мар'їнки, Старогнатівки та Павл поля російські найманці вели турбуючий вогонь по позиціям сил АТО з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, бойовики обстрілювали з БМП позиції армійців біля Старогнатівки. З опівночі до 18-ї години зафіксовано 5 випадків відкриття вогню по позиціям українських захисників. При цьому важке озброєння російські окупаційні війська не застосовували. Чергові факти перекидання на Донбас військовослужбовців з території Росії зафіксувала українська розвідка. Зокрема, до населеного пункту Новоазовськ прибули два вантажні автомобілі та автобус з особовим складом. Крім того, підрозділ снайперів російсько-окупаційних військ прибув до населеного пункту Ясинувата Донецької області. Розвідка також повідомляє про чергову ротацію бойовиків, які укріплюють свої позиції на Новоайдарівському та Сіверодонецькому напрямках. Українська сторона повідомила місії ОБСЄ про наявність танків та артилерії калібром понад 100 міліметрів поблизу населених пунктів Новоселівка, Луганськ, Карломарксове та Мирне. У Румунії стартували спільні навчання військовослужбовців з України, Румунії, Угорщини і Словаччини у складі міжнародного об'єднаного пантонно-мостового батальйону українські армійці відпрацьовують ліквідацію наслідків стихійних лих та мінімізації збитків через негоду. В ході маневрів також передбачені спеціальні тренінги для командного складу і робота на незнайомій місцевості. Внаслідок частих повеней у басейнах річок Тиси і Дунаю. Румунія, Україна у і Словаччина щорічно влаштовують відповідні навчання.